Мої вітання. Це програма «Громадський контроль» на телеканалі «М-студіо». І сьогодні будемо спілкуватися із поважними гостями. Заступник командира батальйону капітан Ростислав Халик та начальник служби мобілізаційної роботи капітан Ігор Іванов. Вітаю вас. Добрий день. Тема у нас зараз надзвичайно актуальна і цікава, тому що будемо говорити про рекрутингову кампанію, яка триває, адже військові завжди потрібні, зараз, тим паче, війна нікуди не зникла, вона все ще триває, і мало хто знає про перспективи навіть того, що, по-перше, ми йдемо захищати свою державу, по-друге, не покинуті на призволяще, і за це щось так і отримуємо. Тому давайте детально про умови розкажемо і будемо заохочувати вступати до лав. Отож, давайте про кампанію детальніше. Що пропонується новообранцям і які умови служби? По умовах служби. Ми пропонуємо гідні умови служби. Це стабільне грошове забезпечення, можливість кар'єрного зростання, можливість навчання в наших військових навчальних закладах. Це зараз місто Вінниця. Ось. Військовозобов'язані можуть до нас звертатися безпосередньо. І можуть навіть самі обрати, на яку службу вони хочуть попасти. Тобто це може бути служба по мобілізації, це може бути служба за контрактом. Перший контракт у нас від 3 років. Так. Наші підрозділи займаються безпосередньо охороною важливих державних об'єктів, охороною громадського порядку, конвоюванням екстрадиції і охорони дипломатичних представництв. Служба з охорони громадського порядку також несеться і в Мукачеві. Ось. По грошовому забезпеченню. Залежить першочергово від посади і від вислуги. Це два таких аспекти. Які посади наразі є? Посади є різні, від рядового сержантського складу до офіцерського включно. Тобто, солдатський склад у нас йде від стрільця, там, стрілець-радіотелефоніст, кулеметник, гранатометник. По сержантським – це у нас йдуть командири відділень, головні сержанти взводів, головні сержанти рот, головні сержанти батальйонів. По офіцерських посадах у нас є від командира взводу і вище. Тобто ж командир взводу, заступник командира роти, ну і в штабі теж. Дуже цікаво, які критерії, тобто чим має володіти людина, яка хоче вступити до лав Нацгвардії, чи має мати військову службу, чи має мати освіту, якісь банальні от такі. Відсутність військового досвіду не є перепоною. Ми навчаємо рекрутів всім необхідним навикам, які їм потрібні будуть для проходження служби. Чи потрібно мати якусь належну освіту? Спеціальну, фахову? Ні, спеціальної фахової освіти не потрібно. Освіту можна буде здобути безпосередньо вже під час проходження служби в наших підрозділах. На які посади можна розраховувати і що за цими посадами ховається? Відповідно до фахової навченості, скажімо так, військовозобов'язаних. У нас військовозобов'язані – це ті, які раніше проходили служби на різних посадах. Ми можемо їм запропонувати посади солдатського, сержантського складу і офіцерського також. По солдатському, сержантському складу у нас йдуть посади стрільців, стрільці, радіотелефоністи, кулеметники, помічники кулеметників, гранатометники, помічники гранатометників. По офіцерським посадам пропонуємо від командира взводу і вище. Тобто командир взводу, заступник командира роти, і на керівних посадах у нас теж є ваканти. Це дуже цікаво. Як взагалі проходить саме навчання? Хто його проводить? Чому навчають? Ну, до процесу навчання задіяна велика категорія наших спеціалістів, насамперед, це і сержантський склад, і офіцерський склад, в яких військовослужбовці проходять службу, а також навчанням рекрутів займаються інструктори, які мають передовий досвід, бойовий досвід, які неодноразово залучалися до обміну досвіду в країнах партнерів НАТО. Навчають безпосередньо
рекрутів усім всьому необхідному, що їм потрібно буде для проходження служби. Основне – це вогнова підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка. Скільки часу триває така підготовка? Конкретних термінів підготовки я назвати не можу, оскільки всі ми розуміємо, що військове мистецтво, скажімо так, не стоїть на місці, і не стоять на місці всі технології, які використовуємо ми, використовує противник. Тому ми розвиваємося і повинні крокувати в ногу з цим всім. Тому, скажімо, навчальний процес триває постійно. От ви перерахували і медичну підготовку. Наскільки це важливо? Я б сказав би, що медична підготовка є одним із найважливіших дисциплін навчання, оскільки військовослужбовець повинен вміти надати собі медичну допомогу як собі, так і своєму товаришу. Та, скажімо, зараз все, ну, ми не готовимо таких професійних медиків. Все зводиться до польової медицини, та, до коротких алгоритмів, де військовослужбовець повинен вміти швидко надати собі медичну допомогу та дочекатися кваліфікованих спеціалістів, дочекатися евакуації з поля бою. Ну, але надати те, що необхідне от тут і зараз. Так, саме так. Так, а на що можуть розраховувати люди, які вже проходили навчання на військовій кафедрі? Чи можуть вони розраховувати собі на офіцерську посаду, наприклад? Так, можуть розраховувати на офіцерську посаду, оскільки військова кафедра сама собою передбачає підготовку офіцерів запасу. Тобто студент, він навчається у вузі, захотів вступити на військову кафедру, навчається там 2 роки, отримує по випуску первинне військово-офіцерське звання молодший лейтенант запасу і може починати службу на офіцерських посадах. Це дуже цікаво. Давайте нашим глядачам пояснимо, що військовослужбовці не покинуті на призволяще. В них є і соціальні гарантії, так, і виплати. От трошки детальніше цю тему розкрийте. По соціальним гарантіям ми керуємося Законом України про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В ньому передбачено безкоштовне лікування, направлення в санаторії, відпустки, щорічні основні і додаткові за сімейними обставинами. Ось. Стосовно забезпечення в плані матеріальному, тобто грошове забезпечення, у нас стартує від 20,5 тисяч гривень, це у нас іде рядовий склад. Сержантський склад буде трошки більше, у них відповідальності більше, на них більше задач покладається. Ось, вони будуть отримувати в районі 21-22 тисяч. Офіцерський склад у нас отримує від 24. Угу. Приблизно. Ось. Але склад грошового забезпечення трошки залежить від посади, від вислуги років. Два таких основних моменти, з якого нараховується. А як щодо військового стажу? Військовий стаж у нас іде. У нас, ну і не у нас, взагалі, людина рахується як військовослужбовцем, коли вона, візьмемо мобілізацію, військовозобов'язаний, який прийшов в РТЦК найближчий, комплектуючий, з моменту його прибуття туди, він проходить медкомісію, і з того дня він вже рахується військовослужбовцем. З того дня вже йому йде вислуга. Це дуже добре. А от давайте поговоримо на таке питання, як щодо вступу до лав Нацгвардії жінок? Чи можуть вони на таке розраховувати? Можуть розраховувати на таке. У нас є військовослужбовці жінки в частині, проходять службу на різних посадах. Посадах бухгалтера, заступників, начальників служб, зв'язківці, медики, психологи. І з питань гендерної рівності
В Національній гвардії це один із найголовніших аспектів, оскільки він дає змогу жінкам на рівні з військовослужбовцями-чоловіками проходити військову службу і так само отримувати гідне грошове забезпечення і кар'єрне зростання. От які види, можливо, є контрактна, так? Так, у нас, не тільки у нас, майже в багатьох силових структурах є служба по мобілізації і є контрактна служба. До нас може звернутися будь-який військовозобов'язаний, який може захотіти призватися до нас або по мобілізації, або підписати контракт від 3 років. Перший контракт у нас стартує від 3 років. Дуже перспективно. Давайте, можливо, наостанок наголосимо нашим глядачам, як взагалі можна звернутися і записатися саме до рекрутингової кампанії Національної гвардії. Куди писати, куди телефонувати? Можуть телефонувати мені особисто за номером 068-680-1604. Я підніму трубку і поспілкуюся, погодимо зустріч, да, проконсультую. Попередньо погодимо зустріч. Людина, яка до мене звернеться, прийде до нас в частину, пройде бесіду з медиками, психологами для вивчення морально-психологічного стану, з відділенням по роботі з особовим складом теж пройде бесіда. І відповідно до висновків цих бесід будемо вже далі говорити. Дякую вам дуже гарно. Наостанок нашим глядачам, можливо, щось побажаєте. Швидкої перемоги та мирного неба над головою. Найголовніше, про що зараз мріє кожен українець, та, я думаю, увесь цивілізований світ. Да. Так. Дякуємо вам, сподіваємося на зустріч вже у мирній Україні. Так, і бажаємо дійсно всім глядачам тільки всього найкращого. І залишайтеся разом із телеканалом М-студіо. Бувайте!